Особисто я вважаю цей її вчинок необдуманим і ганебним. Я зараз поясню всім тим, хто ще є прихильниками «Батьківщини» або окремо Надії Савченко, що це є надзвичайно руйнівним для України. Тому що вся українська влада останніх два роки робить все можливе і неможливе, аби згуртувати навколо України антипутінське таке об'єднання, яке б тиснуло на Путіна відмовитись від російської агресії. Саме він в Кремлі планує кожну операцію по не тільки військову, а й по розхитуванню внутрішньополітичного українського простору. І коли на сьогодні ми маємо намагання, чисельні намагання народного депутата України, героя України, члена ПАРЕ, який намагається перетнути нульову лінію і шукати якоїсь прямої мови з терористами, і врешті-решт саме під час ведення мінських перемовин, на яких всі бачать, наскільки Росія цинічно і брехливо поводить себе, і виходити на пряму, скажімо, мову з тими, хто повинен і буде відповідати за кожну втрачену українську життя і долю, ця людина, вона повністю поплюжить всі зусилля української влади. Тому що вона усуває Кремль як головного чинника агресії на Донбасі і показує всьому світі, що я, як народний депутат, за яким є підтримка народу, розмовляю з там такими представниками, але вже якимось так званих ЛНР-ДНР, тобто рівні з рівними. Але ми повинні не забувати, що те, що «Батьківщина» завдяки Надії Савченко пройшла в парламент, ледве подолавши той відсоток, який дозволяє їм зараз бути в парламенті, ну, не знімає відповідальності з того, що низка заяв є руйнівною для України. Давайте згадаємо в 2014 році, як другий номер «Батьківщини» на той момент пані Тимошенко закликала не чинити жодного спротиву російській агресії. Щоб всі солдати сиділи в казармах, танки, щоб залишались на місці. Це цілеспрямована, я б не хотіла, щоб ви обливати брудом Тимошенко і партії «Батьківщина». Яка не спромоглася в той момент бути дієвою, зараз за допомогою Савченко, свідомо чи не свідомо, Кремль намагається нав'язати нам свої правила гри. Це повинні розуміти всі українці. Це неприпустимо. Цим займається президент, цим займається дипломатичний корпус, жоден народний депутат України. Не наділений правами, не Службою безпеки України, не жодної іншої нас повноваженнями для того, щоб вступати в прямі переговори з терористами. Тобто ви не допускаєте ймовірності, що вона була наділена певним мандатом? Ні, спецслужба, це спростували всі. Хто і Служба безпеки? Радник голови СБУ Тандіт, Юрій який Тандіт спростував, не є посадовою особою. Що вони надавали будь-які повноваження пані Савченко. Більше того, навіть якщо б уявити собі, вона не має таких прав і повноважень, і не має на це позиції. То ви твердо в цьому впевнені, що вона це... Пане Андрій, ми можемо говорити про Савченко, не потрібно говорити «Батьківщина», тому що «Батьківщина» завжди була проти мінських угод. Я закінчу свою думку. Жоден з народних депутатів, я буду казати про свій комітет з питань національної безпеки і оборони, більшість з нас зайшли з фронту. Якщо уявити собі, що ми зараз з'явимось на території Росії, ви нас побачите останнє. Савченко зробила пробний вояж по Москві, показала, бачите, як тут все безпечно. Але якщо враховувати, що жоден наш політв'язень не має таких умов, жодна людина без ФСБ дозволу не може зробити ні заяви, ні вояжі. Вона повертається назад і тепер робить таку ганебну зустріч, яка може розцінюватись як така, що в Україні дійсно немає російської агресії, а є цивільний конфлікт, який вона, як представник народу, намагається залагодити. Це абсолютно ганебно. І я більш ніж впевнений, що нашим дипломатам тепер прийдеться певний час витратити на те, щоб зробити зрозумілим таку поведінку представника українського парламенту на перемовинах з представниками терористичних організацій.